Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні в нас липа. Маємо ось таку липу, яка росте тут під будівлею. Тут з цього боку гілка пішла, там на криші висить, лежить. Ось іще одна пішла туди на кришу. І ось так ми маємо до майже впроту будівлі. Гілки прямо туди впираються. І ось так вона тут росте. Ось така у нас на сьогодні задача. Треба зрізати дерево і подрібнити, вивезти гілки. Дракон вже заправляється наш малий. Он наш ще один автомобіль стоїть. Наш спринтер, якого ми вже почали відразу дробити з, як з причепа. І хлопчин вже готовиться, Водя готовиться. Владик його підтримує бадьорим словом. Ну що ж, ми пішли працювати, а вам гарного перегляду. Що ж, друзі, ось ми і закінчили нашу роботу, прибрали липу і дивимося на результат нашої роботи. Все ціле,
нічого не пошкодили, хоча було досить близько до приміщення. Але все зробили. Пень залишився, все гарненько лежить. Тут ось кілька дрів залишилось, а ми вже спакувалися і їдемо додому. Тому дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями, а ми надалі будемо знімати для вас цікавий контент. До зустрічі!